У свіжих перехопленнях розмовах СБУ одні рашисти обговорюють, як без розбірок вбивати невинних людей на блокпостах Херсонщини, інші ж переймаються тим, хто ж міг вкрасти і так крадений телевізор. Чергова добірка перехоплених нашою службою безпеки розмов рашистів від Владислава Круглова. У перехоплених Службою безпеки України розмовах окупанти самопроголошеної ДНР вкотре обговорюють, хто з них буде вбивати мирних людей на блокпостах тимчасово окупованої Херсонщини, а саме водіїв. Ну, за машину з яблуками нічого не говорили? Говорили, говорили. У мене приказ зречен. А ти откуда знаєш, що це за машина і з чим вона їде? Ну, мені сказали, якщо підозрілена особистість, без розмов зжигати. Так, да. Звісно. У мене приказ від майора такий. Рашисти у розмові між собою навіть не намагаються розібратися, яку саме автівку вони зібралися спалювати та кого з водіїв вважати підозрілою особою. До того ж, путінські прихвостні не приховують. Їм усе одно, кого вбивати. Появляється машина, або фура, або що. Яблоки, тільки це. Смотри, спрашує, що везе. Яблоки. Якщо людина підозрілий, без разговора, разговоры потом. А откуда вообще должна ехать? Откуда они могут ехать? Ага. С моей стороны не могут ехать. А, с твоей, короче, вы их первые будете сжигать. А если не успеете, то... А мы их первые сожжем, ну... А если не успеете, то мы их сожжем, да? Могут ко мне забрести, я ж не прямо на трассе стою. Поки одні рашисти шукають, кого вбити, інші ж, не гаючи часу, продовжують мародерити. Із ще однієї перехопленої СБУ розмови стає зрозумілим. Родичі російських окупантів організували цілі логістичні центри з доставки награбованого на війні майна. Всі так звані трофеї рашисти продають своїм знайомим. Вована жена мікроволновку забрала з коробки. Мікроволновку, вентилятор, кофемолку там. Мультиварку, такое. Чего у нее не хватает? Телевизора в коробке пылесоса. Я вам черт, а телевизор какого, большого? Это ты у Вова спроси. Росіяни, вочевидь, у такий спосіб поспішають набрати для себе і своїх нащадків побільше побутової техніки. Бо з огляду на санкції, усі ці товари вже є предметом розкоші в Росії. Тому крадене повторно крадуть свої ж. Дивно, я не знаю, вот этот тут хрен, который, короче, он два раза забирал, разбирайтесь с ним. Телевизор большой, Samsung, в бумажной коробке картонной, и все. Значит, он его забрал. Там осталась бесплатная микроволновка, я ее заберу. Поки окупанти розподіляють між собою, хто перший убиватиме мирних водіїв на дорозі, чи кому дістанеться чергова мікрохвильовка, українські захисники продовжують нещадно нищити рашистів та звільняти українську землю від російської нечисті. Владислав Круглов, Ілля Кондратенко, Факт ICTV, єдині новини.